шановні поціновичі, справжні обов'язки. Сьогодні в цій прекрасній залі ми розпочинаємо тиждень святкових концертів з нагоди 50-річчя Луцького народного дому «Просвіта». І протягом 6 днів свій талант, своє натхнення, свій гордий настрій вам даруватимуть мистецькі колективи Луцького міського будинку культури. Кожний з них має свою довгу історію. А сьогоднішній концерт розпочне наймолодший із наших колективів, який він був заснований лише в 1986 році. Але, незважаючи на це, став одним з найвідоміших та найулюбленіших не тільки в Україні, а й за кордоном. Отож, зустрічайте! Поменше тут ходіть і руками машіть, і з камерою стоїть.
зайчиком.